Усім доброї ранці, мої дороженькі. З вами я, ваш Гаринич, і мой хутор, і моя Фрося. Авторок. І раньше войкає, а непоседа, бегать хочет. Ну иди бегай, иди. Погода шепчет такая. Тепло, хорошо, уже лето. Вчора был такий летний дождь. А трава растет, як дурная. Кофе заварив. Зараз поп'ю кофе, да буду нечто робити. Як раней, косьба починалася після Тройці. Ну, а тепер трава як дурная растет. Надо косить. Так что я, наверное, возьмуся зараз за косьбу. Ну, а потом пристрою нечто есть тут на своем малым драконе. Ну, и пришлю вам это кино. Вам доброго авторка, доброго настрою, ну і усього самого найлепшого від Гаринича і від моєї Фросі, від душі.